Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі. Зараз знімальна група телеканалу «Балінформкомпанія» знаходиться біля міської ради, де зібрались учні всіх шкіл, аби відвідати професійні заклади та установи Балтчини. Адже саме діти виявили таку ініціативу і запропонували міському голові організувати таку мега-екскурсію по професійним закладам нашого міста. Тому що діти, які визначаються сьогодні із своєю професією, хочуть зазирнути у своє майбутнє. Хто б з нас не хотів відчути себе дорослими? Хто б не хотів побачити свою улюблену професію зсередини, ознайомитися з її головними аспектами та задати питання професіоналам? Сьогодні ми за підтримки Балтського міського голови та ініціативної молоді Балтщини надаємо вам таку можливість. Тому до слова запрошуємо Балтського міського голову Мазура Сергія Сергійовича. Дорогі діти, ми продовжуємо виконувати той принцип, про який ми домовились. Ваша ініціатива, наша робота для того, щоб вам це було цікаво, потрібно в житті. Один із 5 напрямків, по яких ми працюємо з вами останніх цих 2 роки, це є напрямок профорієнтації. Як уже сьогодні говорили, всі діти, кому це було цікаво, старшої школи, розділені на 5 напрямків. Ви відвідаєте 5 різних установ, подивитеся, як працює дані установи, організації, підприємства зсередини їхні. Ви бачите багато того, що ви ще до цього не знали. І я сподіваюся, що це стане одним із важливих чинників у тому рішенні, яке будете приймати. То рішення, де ви будете визначати вуз, коледж, училище, той або інший навчальний заклад, де ви будете вже проводити свою навчальну діяльність, а далі і трудову. Я сьогодні бажаю всім весело і цікаво провести день. Дякую вчителям за організацію цього заходу. Сьогодні ми проводимо проект, який називається «Профорієнтація серед учнів». Це ініціатива молоді, яка прозвучала на зустрічі міського голови Мазура Сергія Сергійовича з активною молоддю нашого міста. Вони запропонували, хочуть визначити напрямки професійної діяльності, які можна побачити безпосередньо на робочому місці. Кожен з них, визначаючись зі своїм майбутнім життям, хоче досконало розуміти, чим він буде займатися, які напрямки діяльності, які труднощі і які перспективи розвитку його чекають в завтрашній день. Тому ми зробили анкетування учнів і для 8-10 класів провели такий захід. Вони визначилися з основними підприємствами, які є на території нашої громади, і це дало можливість нам організувати їх за напрямками діяльності. Відповідно, ми запросили керівників даних підприємств, попросили їх провести екскурсії з учнями по своїх заходах, по своїх підприємствах і розказати їм перспективи, діяльність, труднощі в роботі і якими професійними навиками діти мають володіти для того, щоб отримати дану спеціальність. Хто взагалі брав участь в організації такого свята, хто допомагав? Адже забезпечено автобусами, тобто пересуватися діти будуть дуже комфортно. Розкажіть, будь ласка, як відгукнулися, можливо, ці ж організації, які діти будуть відвідувати? В організації заходу безпосередньо брали участь відділ сім'ї, молоді та спорту, відділ освіти, міська адміністрація, а також відділ культури. Автобусами забезпечили ми відділ освіти, адже кожен заклад, практично сільський, має свій автобус, що дало можливість нам дітей організовано підвести та підвести їх безпосередньо до місць дислокації. Це, безумовно, дуже добре. Це радує, що така дуже гарна організація є сьогодні у нас на Балтщині. Ви, як головний освітянин нашого міста, скажіть, що ви очікуєте від даного заходу? Ми очікуємо підняття рівня престижності певних професій і, саме головне, більш розуміюче ставлення дітей до вибору завтрашнього дня. Ми поставили за мету бути демократами у всьому, тому ми стараємося чути, що нам кажуть дорослі, що нам кажуть діти. Ми вже провели кілька ініціатив саме з досвіду спілкування з дітьми. І сьогодні це саме одна з тих ініціатив. Ми і надалі плануємо це розширювати. Під час екскурсії в рамках проєкту «Профорієнтації учнів» кожну групу супроводжували експерти своєї справи. А саме представники військової частини, Балтської центральної районної лікарні, відділу
відділу поліції, пожежної частини, Балтської міської ради, Балтського районного суду, педагогічного училища, перукарні «Гламур» та районного центру зайнятості. Діти охоче зайняли свої місця та вирушили до установ, які обрали за власними інтересами. Перша група учнів завітала до Балтської міської ради. Саме зараз розпочинається екскурсія, і діти прямують до омріяного кабінету, де працює найголовніший професіонал і спеціаліст Балтщини – Балтський міський голова Сергій Сергійович Мазур. Запрошуємо всіх. А завітавши до кабінету голови міської ради, учні мали змогу на власні очі побачити відповідальну працю Сергія Мазура, який саме підписував важливі документи для подальшого розвитку Балтської об'єднаної територіальної громади. Розглянули картину місцевого художника Сергія Шендеровського, яка має глибокий задум та відображає головні історичні пам'ятки нашого міста. Також міський голова розповів дітям про речі, які розташовані в його робочому кабінеті. Три прапори – це прапор України, Одеської області і міста Балти, також символічні предмети, що нагадують про важливі історичні події, ікони, що оберігають місто та всіх балтян, подарунки партнерів та закордонних гостей та різні відзнаки державного характеру. Поспілкувався Сергій Мазур з молоддю щиро і з душею. Розказав про особливості як своєї діяльності, так і всієї міської ради. Та надав змогу кожному з присутніх школярів побувати на своєму робочому місці. Напевне, така мрія є у кожної дитини. В багатьох це точно. Сьогодні ви сидите в кріслі міського голови. Як відчуття? І, може, спала перша думка, що будете змінювати на нашій рідній землі? Клас. Відчуття неймовірні. Сергій Сергійович, помагайте. Дуже добрий у нас мер, робить багато для народу, думає про людей. М'який стульчик. Добре, ми бажаємо, аби ти став професіоналом і зробив дуже багато гарних справ для нашої рідної Балтщини. Зробиш? Да. Я хотіла би стати юристом. Поступити на прокурорсько-суддейський факультет. Думаю, меру такі спеціалісти, напевно, потрібні. Да. Далі діти ще тривалий час розглядали проекти, які саме цими днями є найважливішими в майбутньому для міста та багатьох сіл. Задавали питання, обговорювали тему планування та розподілу бюджету та інші плани, теми, проекти та справи, яких у міського голови, слава Богу, вдосталь. А наступною установою екскурсії став районний центр зайнятості. Доброго дня. Ми знаходимося в Балтському центрі зайнятості. Зараз 8 клас до нас привітав діти 8 класу. І зараз ми пропонуємо їм, показуємо, де вони можуть скористатися, де вони можуть подивитися вакансії в інформаційному куточку, тобто користуватися таким терміналом. Теж можуть по всій Україні подивитися любу вакансію. А також ми надаємо інформацію, що в Одеській це ПТО навчає, може надати любу професію, яку вони виберуть. Це 28 професій на даний момент, які мають ліцензії. Тобто наше Одеське ЦПТО має ліцензію на 28 професій. І вони можуть після закінчення 11 класу можуть піти до ЦПТО в Одесу і отримати якийсь ступень навчання. І Одеське ЦПТО надає свідоцтво державного зразка. Також ще один нюанс, коли вони закінчують навчання, вони одразу вже працевлаштовуються. Скажіть, з ким ви хочете стати в майбутньому, яку професію опанувати, навчитися, якому ремеслу? Проводником хочу стати. А чому вас приваблює саме ця професія? Ну, мені подобаються поїзда, їздити на них. Хотіла б я здобути професію врача. Чому саме ця професія вас приваблює? Вона мені подобається все у дитинстві, тому що я хочу лікувати людей. Я не можу бачити, коли люди страждають, то хворіють. Я хочу звернутися до дітей, які у нас зараз у нас в гостях. Тобто кожен із них може пройти тестування. Значить, у нас є тестування, і ви можете оприділити, яка професія вам більш притаманна. Вам надається після тестування повністю список, і три професії, виходить, ви можете обрати, на яку професію ви
піде. Всім доброго дня. Я спеціаліст профорієнтації, проводжу тестування з дітьми. У нас є дуже цікавий тест, який називається ARM-профконсультант. Він спрямований на виявлення схильностей дитини, здібності до професії, яку вона хоче здобути. Тестування у нас проходить 15-20 хвилин. Дитина тестується, тест складається з трьох субтестів. Потім ми отримуємо результат. По результату ми можемо побачити комп'ютер, який рекомендує дитині професії. Це може бути 10 професій, 15 професій. Тоді ми спілкуємося вже індивідуально з дитиною, і вона обирає, яка професія її зацікавлює. І коли ми вже оберемо ту професію, яка їй цікава, ми робимо висновок і рекомендуємо її здобути цю професію. І також я наводжу рекомендації, де можна знайти вищий навчальний заклад, в якому можна здобути цю професію. Як працює ця система? У нас кожного дня з 14 години до 17 години день відкритих дверей центру зайнятості. І кожна людина, кожний учень, кожний безробітний, та людина, яка хоче дізнатися про свої схильності, нахили, вона може прийти і з задоволенням ми її проконсультуємо. Такі у нас консультації проводяться, і діти з захопленням приходять і у нас тестуються. І отримують хороші результати. Тим часом ще одна група учнів відвідала Балтське відділення поліції, аби ознайомитись із трудовими буднями місцевих правоохоронців. Я хочу стати поліцейським, щоб захищати людей. Зараз дуже багатько людей, які можуть зробити, бо дуже багатько вбивств там різних. А я хочу стати захищати, і щоб люди були вдячні нам. Молодець, дуже приємно, що є в нас така активна молодь, яка стає на захист нашої рідної землі, людей. Які враження, що вам тут сподобалось, і взагалі, чи ще більше вам захотілося бути полісменом, жінкою-полісменом, після того, як ви побачили цю установу зсередини? Ну, мені подобається пістолет, як вони це розбирають, форма їхня, це дуже, дає енергію стати поліцейським. Ми не вперше проводимо такі заходи, у нас часто бувають діти. Ми проводили вже з дітьми екскурсію і для того, щоб дітям розуміти подальшому, які має бути ця дальня професія, яку вони вибирають, щоб вони понімали, як подальшому працювати. Це всі умови, які у нас є, щоб вони продумали собі більш досконально, чи стоїть їм іти, чи не стоїть. Я думаю, що багато кількість дітей, які виявили бажання, їм інтересно це. Показали їм дітям зброю, показали їм чергову частину, показали їм всю службу, всю діяльність нашого органу поліції. Тому, я думаю, бажаючи діти, які захочуть служити подальшому, вони підуть служити в органах поліції. Мені дуже приємно те, що багато кількість дітей виявило бажання служити їм на органах поліції, захищати нашу Балтщину від правопорушень, від злочинів, які скоються. Тому ми їх чекаємо і в подальшому, щоб вони вступили в службу органів поліції. Шановні телеглядачі, саме зараз ви маєте змогу бачити, яка величезна кількість дітей виявила бажання стати поліцейськими в майбутньому і захищати наших людей, мешканців нашої рідної Балтщини. А ми рушаємо далі, і наступна наша зупинка – Центральна районна лікарня. Ходімо! Сьогодні проводиться день профорієнтації. Прибули діти із різних шкіл, хто планує в подальшому зв'язати своє майбутнє з медициною, хочуть зорієнтуватися в нашій лікарні, подивитися, як працюють, як обладнані кабінети, як працюють наші лікарі, подивитися, як кажуть, лікарню ізнутрі, щоб бачити, як, що це, тому що коли людина приходить як пацієнт, це одна справа, коли людині показують, що таке операційне, що таке маніпуляційне, що таке у нас, які допоміжні служби існують, то тоді вже які спеціальності існують, от вони зараз і знайомляться для того, щоб вже в подальшому оприділитися, ким вони хочуть стати, як вони планують своє життя і так далі. Це дуже складна професія, це всім відомо, що лікар – це дуже високе звання і дуже відповідальне. Що ви побажаєте сьогодні всім цим учням, які виявили бажання стати лікарями і працювати на благо людей, які проживають на нашій рідній Балтщині, і плекати їхнє здоров'я? Хотілося б сказати, що якщо ви вже вибрали стезю лікаря чи то медичного працівника, то хочу сказати, що медицина – це назавжди. Ваше життя буде пов'язано з таким складним періодом. Тобто весь час треба підвищувати свою кваліфікацію, весь час вчитися, не дивлячись на те, що ви закінчили навчальний заклад і так далі, і так далі. Весь час треба осваювати нові технології, нові
маніпуляції, операції і так далі. Тобто це життя для людей. Я вирішила стати лікарем, тому що це найблагородніша професія, яка є із всіх професій. Тому що це дуже цікаво та пізнавально. Спілкуватися з людьми та приносити їм користь. Сьогодні лікар-екскурсовод ваш поважний. Він зазначив, що це складна професія, відповідальна, і це професія на все життя. Чи не стало вам страшно тепер? Може, ви ще більше захотіли стати лікарем? Я ще більше захотіла стати лікарем, адже це так цікаво та пізнавально. Я думаю, що саме такі безстрашні лікарі нам і потрібні. Я готова. Дякуємо за таку можливість побачити, як працює лікарня всередини. Ну що ж, ми побували у Балтській центральній районній лікарні, побачили, як відбувається тут екскурсія, почули думку дітей, вони задоволені, і лікарів у нас буде вдосталь в майбутньому, вони це зазначили. Тепер я і моя знімальна група прямуємо далі. Навчальний центр «Гламур» під керівництвом Олександра Зубко. Ось де із захопленням ознайомлювались із стильними модними тенденціями і трендами ті учні, що мають бажання працювати в сфері сучасного фешену та краси і створювати професійний хеа-стайлінг. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, які ваші враження? Адже сьогодні стільки дітей завітало до вашого навчального центру «Гламур», аби зсередини розглянути, подивитися, як тут працюють ваші спеціалісти і в майбутньому мають бажання стати перукарями. Я дуже рад, що таке кількість дітей інтересується нашою професією. Ми зі своєї сторони постараємося їм розкрити наші підводні камні, так називаємо, які є, об'яснити моменти нашої професії і показати, яка вона чудесна, класна і просто суперова. Я думаю, вони будуть довольні. Що побажаєте всім діткам, які, можливо, в майбутньому прийдуть і до вас працювати перукарями і стилістами? Я їм желаю прийти к нам, ми їм дадимо всі ази нашої професії. Ну і, відповідно, будуть вони розвиватися далі, працювати. Тому що в нашій професії дуже важливий фундамент правильно заложити, ну ми його заложимо. В общем, ми дуже раді, що у нас по адміністрації пройшла така програмка, благодаря якій діти змогли попасти к нам і в інші учебні заведення, то ли просто підприємства, для того, щоб определитися, ну, в якій професії такі їм залишатися. Тому що багато діти представляють одно, на самом деле це виходить изнутри зовсім друга ситуація. Тому ми дуже раді, що Сергій Сергійович підтримує такі проекти. Ну і я сподіваюся, вони будуть завжди і будуть розвиватися. Як ваші враження від екскурсії до навчального центру «Гламур»? Да, мені дуже подобалось, це дуже цікаво в майбутньому робити красиві прически, мені це дуже подобається з дитинства. Чому саме професія перукаря? Адже дуже багато сьогодні на ваш вибір, на вибір майбутніх спеціалістів є професії. Чому саме ця професія? Чому вона вам подобається? Чому ви знаєте, як ви виявили, що це ваше? Мені дуже подобається стиль, я хочу бути стилістом. Стилістом, іменно парикмахер, стилістом. Хочу, щоб інші люди були стильними, придумати свій стиль і це воплощати, як в прическах, робити красиві прически стильні. Сьогодні з вами є багато діток, які відвідують екскурсію. Вони бувають в різних установах, і саме зараз ця екскурсія триває. Що побажати всім тим учням, які сьогодні стоять на порозі вибору професії? Я желаю, щоб всі діти, які сьогодні тут побували, це дуже хороша для них можливість получить ту профессию, которую они хотели. Спасибо руководству Балты, мэру, что мы имеем такую возможность здесь побывать и узнать много интересного об этой профессии. Нам очень приятно, что нашу просьбу услышали, чтобы устроить такую экскурсию. Я хочу бы сказать, что взагалі сама идея выникла из инициативы школярів нашего міста. Уже стало для нас традицией, что мы с ними встречаемся, причем, как правило, робимо без управлінського складу, тобто без директорів, без вчителів. Діти відчувають себе доволі розкуті, вони з нами відкривають. Хоча я думаю, що вони відкриваються і в рамках своїх шкільних колективів. Тому надзвичайно багато звучить різних ініціатив. Частину в цьому році ми реалізуємо. Одна з ініціатив пов'язана саме з тим, що діти запропонували нам, давайте створіть нам умови, щоб ми побачили свою професію майбутню сьогоднішніми своїми очима, щоб ми, можливо, відкрили для себе якісь секрети внутрішньої кухні кожної підприємства і установи, щоб з нами поділилися безпосередньо фахівці, розповіли, чим вони
дійсно займаєтесь, що нас очікує. Ну, ідея була цікава, і ми визначили саме сьогодні таку 5 травня як удобну дату для всіх, для керівників підприємств, сам для самоперед для школярів. Тому ми сьогодні організували ось такий захід. Я сподіваюся, що ми все-таки змогли ті очікування дітей, які вони покладали на сьогоднішній день, що вони здійснилися, і будемо чути їхні відгуки і розуміти, наскільки правильно з точки зору організації це відбулося. Але чисто зовні захід виглядає дуже цікаво. Діти, я бачу, задають і питання, і вони якби так прониклись навіть тим, що сьогодні їм пропонують. Ну, тому сподіваюся, що надалі це один із наших проєктів. У нас їх, мабуть, вже там декілька десятків. Мені здається, що він буде для нас абсолютно традиційним, і вже на слідуючий рік ми, думаю, скоріш за все, будемо його теж реалізовувати. Ну, в такому вигляді чи в іншому, життя покаже, це буде знову-таки залежати від ініціатив дітей, де вони захотять бути. Але я думаю, що по самій ідеї, по самій суті, у нас сьогодні вийшло все здорово. Валерію Анатолійовичу, ми сьогодні, звісно, відвідали цю екскурсію, побували в багатьох установах нашого міста, і ми почули від дітей, що вони прагнуть отримати, освоїти ті професії, які вони собі запланували, омріяні свої фахові напрямки, і залишитись працювати на нашій рідній Балтщині. Які ваші враження, коли ви це чуєте, що діти мають бажання отримати професію і залишитись на нашій рідній малій батьківщині? Я думаю, що це дуже важливо для будь-якого міста, для будь-якої території, яка хоче розвиватися. Сьогодні є велика проблема з робочими руками, що ми різними, як робочих професій, так і професій, пов'язаних там з отриманням необхідності отримання вищої освіти. Тому якраз ті території розвиваються, які вкладають в своє майбутнє, які вкладають своїх людей, які вкладають, ну, в даному разі, в дітей. Не знаю, наскільки нам це вдається, але ми пробуємо. Можливо, ще ми не вийшли там на самий високий рівень. Вже сьогодні є велика проблематика з відтоком, тому ми не можемо бути якимось певним оазісом там посередині України, але ми робимо свої кроки, щоб, ну, принаймні, можливо, трошки призупинити цей процес і створити для дітей відчуття комфортності життя на тій землі, на якій вони народилися і де вони зараз проживають. Що побажаєте всім діткам, які зараз дивляться нас із вами і дивляться, що відбувалося на цій екскурсії і які стоять на порозі вибору майбутньої професії? Я сподіваюся, що ті напрямки, вони сьогодні вибрали, вони їм допоможуть у виборі своєї професії, що вони її дійсно отримують, повернуться на балтську землю. Тому ми завжди відкриті, ми чекаємо і цих дітей, які були у нас сьогодні, і будь-яких дітей або будь-яких дорослих, ми можемо демонструвати все, що є сьогодні в міській раді. Ми готові до цього, нам це дуже приємно робити, тому, ну, сподіваємося, що перша ластівка була вдалою, ми чекаємо всіх, ми готові. Поэтому всегда старайтесь, ставьте перед собой цель, поступайте, учитесь, приобретайте новые знания для того, чтобы иметь вот ту стабильность, вот то понимание, тот профессионализм, который заключается в деталях. Стив Джобс, один из самых богатых людей мира, говорил: мы нанимаем умных людей на работу не для того, чтобы говорить им, что делать, а чтобы они нам говорили, что делать. Так и сделал наш Миский Голова. Он собрал замечательный коллектив в горсовете. Вот наш коллектив, это часть коллектива, где каждый имеет соответствующее образование, он имеет опыт работы и является профессионалом в своем деле. И тогда заработал весь механизм. Сфера деятельности Балтской громады очень обширная. Это и социальные проекты, это экономические проекты, это международное партнерство. Миський голова вошел в Раду Европарламент, Европейский парламент, и представлял нашу страну в Раде Европы. У нас представлены несколько фотографий. Вот он в Раде Европы, например, Миський голова, среди своих коллег со всей Украины. И там происходят нешуточные дебаты. Человек должен уметь говорить, доносить свою мысль, хорошо понимая, что его будут переводить переводчики. То есть так, чтобы люди, которые его слышали, услышали, потому что слышать это одно, услышать это другое. Мне очень понравилась экскурсия. Спасибо всем, кто нас сюда пригласил. Хочу стать учителем физкультуры, научать детей спорту, потому что в здоровом теле здоровый дух. Пане Романе, скажіть, які ваші особисті враження, адже сьогодні на екскурсії побувало дуже багато дітей, і ми бачили, що вони мають бажання освоїти дуже багато професій, і всі як один хочуть залишитися в майбутньому працювати на благо нашої Балтщини. Дуже приємно, що сьогодні ми бачимо і показуємо дітям різні сфери професій, які вони можуть в подальшому обрати. У них є час підтягнути своє навчання, у них є час зробити вибір і, будемо так говорити, знутрі побачити, хто чим займається, які кабінети, яка відповідальність.
кожного працівника на своєму місці, чи в органах виконавчої влади, чи в органах охорони здоров'я. І я думаю, ця практика дасть дітям багато таких позитивних емоцій. В свою чергу вони прийдуть, розкажуть своїм батькам, що вони були в різних сферах нашого життя, які забезпечують в цілому життя нашого міста та району. Хотів би побажати нашим дітям, саме головне, що вони здобули різні сфери професій, а саме головне, що вони залишилися у нас на території міста та району, тому що, як показала практика, що наш район цікавий, наші люди в великому майбутньому можуть досягнути дуже великих величин. І хочу, щоб наші дітки були заміною нас, і щоб наші люди гордилися, і район, і місто процвітали на території України.